Друзі, всім притули, мене звати Валерій, ви на каналі Містер Монт Маленькі Танки, і сьогодні в нас чергове перше враження, головна нагорода івенту саме Сніжної кульки, і мова йде про танчик середній під назвою Lion, колекційний танчик 10-го рівня. З цікавого в нього є оця механіка резервний снаряд, в нього, якщо що, як бачите, три снаряди, так, двома пульками він грається без питань, ну а вже іншим останнім він не грається, бо уходить в довге КД, тому що резервний снаряд. І він потім довго перезаряджається, тому на цьому танчику, звісно, краще двома снарядами якраз і гратися, а третій віддавати тільки коли, ну, така якась складна ситуація. З мінусів, ну, середня шкода 340, хотілося б 350, або ще більше, тобто, ну, малесенька, якщо чесно. Гарні кути, чи він буде щось там відбачити, танкувати, ну, маска гармати щось і зможе приймати, але знову-таки треба тестити. Він візуально нагадує леопарда, впевнений, що зайде не всім, тому що буде, відносно кажучи, важкуватим, враховуючи, що зазвичай гарні нагороди і зі Сніжної кульки саме новачкам падають або гравцям, у котрих мало боїв, то вони на ньому нормально не зможуть грати. А хто зазвичай має багато боїв, ну там 30, 40, 50, 60, 70, 80 тисяч боїв по аккаунту, ну їм зазвичай нічого не падає. Може навіть кулька не випаде. Во-во. Тому тут таке. Сильно не треба скаржитись на гравців на цих танчиках, чому вони там погано десь зіграли або ще щось, тому що, ну, людині просто щастить, а вам ні. Треба це прийняти як обов'язок або ще щось, як борг, бо, ну, так воно є. Так, тихо-тихо. ФВшка вже проскочила, при тому так швидесенько проскочила. Ну, враховуючи, що тут вже гра пішла проти 10-х рівнів, то треба бути відносно обережним. 3,3 КД між пострілами. Нормальне. Грати, думаю, можна. Щось ВВшка не зрозумів, куди він хоче. Куди він хоче, чи вліво, чи вправо. Дозарядка, до речі, якщо двома снарядами грати, дуже приємно. Тобто, якщо на одному навіть снаряді грати, як на циклічній пушці, то буде зручно. Знову таки, як на мене. Ну, зараз будемо тестити, дивитися. Тихо-тихо. Але я влучив. Але тим не менше я влучив. Добрий постріл. Ну, без цього нікуди. Без добрих пострілів в цій грі нікуди. Добре, що, до речі, КВНчики тут гарні. І за рахунок цих КВНчиків ми можемо розтирскати обличчя тим, хто виїжджає. Пам'ятаєте, так? Краще віддавати два снаряди, потім дочекатися. Слухайте, ну, дозарядка тут імба. Дозарядка тут імбує. Враховуючи то, як швидко він дозаряджається. Жорстко імбує. Так, ну якась дурня. Що то пробиття? Не пломбир, вилучили таке інше. Ну, слухайте, пробиття слабеньке. Пробиття слабеньке. І так, до речі, щодо середнього пошкодження, то... Бляха. Його можна робити більше, як тільки ти вмикаєш сердечники. Тоді вже щось і навалюєш. Ось так, пограли двушку з натягом. Накидали. Але враховуючи обставини боїв, як бачите, в нас просто в суху команда програла. Я не знаю, чому вона займалась, де вона була, але, ну, як бачите, двушку з натягами накидали, хоча танчик гарний. Ну, тут, вибачте, просто по команді відпочивали хлопці, ну, просто відпочивали, і що, ну, які питання, ніяких, просто на відпочинку, чилять, хлопці чилять. Давайте другий бій, перші враження ось такі. Ну, поки приємні враження. Класний танк. Я, як істевод, розумію, що... Так. Цю нагороду, звісно, мати бажання є.
Чи він приємніший, ніж Керо? Та можливо навіть так. Можливо навіть так. Мені Проджета просто більше подобається, звідки прокачувань, ніж Керо. Це от на мої смаки. І... ну, цей танчик теж прикольний. Можу сказати, що він прикольний. Приколдесний, як то кажуть. Прикол рубиш, та-та-та. А що ще рубиш? Опа, М60-го, якщо влучу. Та щоб тебе... щоб тебе гепнуло. Бої? Ну, таке враження, що вже івентні, якщо чесно. Таке враження, що вже івентні. Бо грається досить кепсько, якщо чесно. Боляче грається. Та їхать. Ну скільки можна? Чуєш, оцей Шерін задівбав мене фокусить. Я ще і свічусь так жорстко. І от це що летить, курва, так летить по мені. Гриляку на гіляку. Правильно? Кажу. Братан, не заважай. В мене хітпойнтів вже нема. От і за тебе зараз почнеш тут соватися, курва. Мене заберуть. Не совайся. Вже роздуплись куди хочеш. Не совайся. Бо зараз нас тут порішають тільки так. Я зрозумів, за кого мене пересвітили. І за тебе, що ти тут совуєшся. Туди-сюди дергаєшся кудись. Ну, я кажу, ти, блін, ти роздуплишся чи ні? Ну на що ти сюди приїхав? Ну я вже тут був, виїхав би в іншу позицію. А так ми у тебе вдвох один одному тепер заважаємо. А я казав, і за нього мене заберуть. Тільки питання в тому, я ж не буду його тепер виштовхувати, підпирати або ще щось робити. Не буду. Ну така фігня, малята. Ну такі бої, до речі, на цьому танчику бачу. На десятках просто дурдом. Просто дурдом на десятках. На сьомих мені і то цікавіше гралося, тому що там хоча б ти встигаєш більш-менш щось зробити. Якось накидати. А тут що не бій, то просто в сухом'ятку. Ну знаєте, як то кажуть, в сухом'яточку. Перший бій, ну, млин комом. Другий в сухом'ятку. Що воно таке, поки що не зрозуміло. Бої, ну, на цьому танчику, відверто кажучи, не дуже. Куди він стріляв, не розумію. Ну, з десяточками проблема. З десяточками грається... важкувато. Що я можу сказати? Важкувато грається з десяточками. Ну, не знаю. Сам танчик нібито прикольний. Але реалізувати його в такому рандомі, тим паче на оцих мапах, ну це зовсім... зовсім неподобство якесь. Ну давайте третій бій, даймо йому третій шанс. Хоча даймо, напевно, більше не танчику. З танчиком все добре. А от з командами проблеми. Тому зараз, можливо... Бог ВБР мене почує. І ми побачимо, як воно взагалі грається. Чи добре, чи ні. Зараз побачимо. Ну мапи, знову таки, мапи не завжди такі, що є можливість нормально кидати. Плюс респаун, мені інший подобається. Я показував, як гарно грається на ЛТ-432 на іншому респауні. Цей респаун програшний, я його не люблю. Якось так стабільно накидати, ну і не вийде, напевно. Їхать, та хто мені прям в піксельок, курва, закинув? А, ну це звучання якесь? Ну летить і летить жорстко постійно, а? Тільки, каже, висунув Тарасика свого за пагорба, вже побачили.
Це контрять. Так як Хорі так в піксельок закинула? Я ж сильно і не висовувався. На! Харьку треба накидати. О, мінус Лулу, молодці. Влітає, братан. Ще один братан влітає. А я не буду, бо в мене КД довге. Во. Братан, ну тобі габела. Я тобі кажу одразу. Тобі торба. Мінус. Габела торба. Так, ну проджети ніде не висовуються. Ну поки шанси є. Поки шанси щось накидати є. Бляха, щось приціл туди-сюди ходить. Гецькая, блін, не подобається. Те, що приціл стрибує. Давай ще, каде, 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 братанчик, давай, давай. Оп! Добре, ще треба дозарядка. Ну, слухайте, те, що тут резервний снаряд, це в таких патових ситуаціях, це проблемка. Але я хоча б зараз спробую, ну, його більш-менш реалізувати. Ну так, якщо будуть файні постріли, в мене не буде навіть трьошки забій. Я хотів сказати, що зараз спробуємо хоча б трьошку забій зробити вам, показати, що танчик спроможний, щось накидувати. І грається прикольно. Приколдесно. Але щось якось не хочуть. Гра, щоб я накидав. Блін, ну всі бої на поразеньку в нас. Та ну нафіг. Це нереально. Це просто нереально щось накидати в такій команді з такими приколами, щоб ще не було у цих гарних пострілів. Вибачте. Ну але я про це й казав, що в нього якось слабенька. Середня. Не найкраще пробиття. Так. І з приводу цього можуть бути такі неприємні моменти. Тим паче, ми оце зіграли три бої, вони всі на поразоньку. Я завжди записую, як є, перші враження. І можу сказати, що танчик неймовірний, але вже оце відчуття і присмак, знаєте, івента новорічного, рандому. Ну він вже тут є, вже тут смак прийшов. Тому так, будьте обережні, ми. Да, бережіть себе, бережіть простату з молоду, вогнегасник бережіть теж. Десь там в куточку беріть з собою. Бо як є. Бо такі будуть бої, ви не зможете нормально зіграти, нічого накидати. Я вже впевнений, що вже зовсім скоро отак от буде кожен бій. Буде дуже багато поразок, буде жесть. Тому танчик непоганий, рандом не дуже. Чи зіпсував мені рандом враження перше? Так, трішки зіпсував, ну але то таке. Ще раз всім дякую за перегляд і побачимось.